початком весни в Тернополі активно реставрують парки. Як це відбувалось, дивіться у сюжеті. Триває ремонт пішохідної зони у парку Топільче, яку тернополяни називають «Біла алея». Ремонтні роботи саме у розпалі, ну а ми спілкуємося з жителями міста і запитуємо, чого саме не вистачає у тернопільських парках. Чистий порядок, а так все добре. Напевно, більше дерев і, в принципі, якихось квітів, щось таке. Що би я хотів побачити в парку? Ну, добре, що роблять доріжку, це великий плюс, бо як я, наприклад, студент, я кожен день сюди звідси ходжу, і весь час болото, в зимі там дуже слизько. І ну, хотілося побачити нові лавочки, і хотілося б, щоб було освітлення, бо дуже темно. Якщо я, наприклад, вертаюся ввечері додому з училища, музичне училище, ну вже коледж, я дуже хотів би, щоб було освітлення ще. Ну і було добре, якби вони зробили аж до підвісного мосту того. Про ремонт містків журналістам «Файного ранку» розповів заступник директора комунального підприємства «Об'єднання парків, культури і відпочинку міста Тернополя». Гроші в сумі 450 тисяч. В процесі розроблення документації вже почали встановляти доріжку. Виявилося, що місток дерев'яний, який ви бачите, рядом злежить, не відповідає нормам. І в процесі було замінено зараз таким. Це буде коштувати приблизно коло 70 тисяч гривень. Крім пішохідної алеї, у парку Топільче триває капітальний ремонт сходів поруч із входом у зоокуток з облаштуванням пандусу та з'їзду для велосипедистів. Ще планують відновити три містки. Один місточок отут рядом, біля мельниці. Другий місточок, де в нас є космічне містечко. І третій місточок, де є аквадром. Цих три містечки, вони в аварійному стані. І це за поточні видатки буде зроблено. Для комфорту туристів і жителів міста озеленять паркову зону. Особливо в парку дуже багато було посохло дерев і були виділені гроші також міською радою на закупівлю. Закуплено 1640 дерев, з них 20 кущів гібіскуса, голубі ялини і клен, тобто листий дуб червоний і липа.